Друзі, ютуб-канал «Фабрика новин», мене звати Юрій Бібік, усім вітання. Перш ніж почати нашу розмову, попросимо вас традиційно підписатися на наш ютуб-канал тим, хто ще досі не встиг це зробити. Можливо, у вас є друзі, які на нього не підписані. Їм також можна порадити, а також поставити декілька вподобайок і залишити коментарі під розмовою з нашою гостю. Будемо спілкуватися з Агією Загребельською, це співзасновниця Ліги антитрасту. Вітання вам, добрий вечір. Доброго вечора, вітаю. Спасибі величезне, що знайшли час і можливість вийти до нас на зв'язок, пані Агія. Ви знаєте, що я хотів би почати нашу розмову? Сьогодні день насправді дуже багатий на події, і все охопити, звичайно, не вдасться, але є декілька центробіжних ключових тем, які було б цікаво обговорити саме з вами. В першу чергу мова, напевно, піде про Анкару і засідання там представників Сполучених Штатів і Російської Федерації. В першу чергу про пана Уільяма Бернса, це очільник ЦРУ, і Нарышкіна. Значить, що вдалося дізнатися на цю мить? Вони контекст України відсутній, але є один елемент, який вони обговорюють. Мова йде про червоні лінії, які в жодному разі не можна пересікати у зв'язку з наявністю ядерного озброєння. Так, вони говорять про те, щоб не застосовувати ядерну зброю. Принаймні, американці так переконують в цьому росіян. Скажіть, будь ласка, ось мене в першу чергу цікавить наступне. Чому тема застосування чи не застосування ядерки досі живріє? Чому ця тема досі актуальна? Були меседжі від Сполучених Штатів, які чітко свідчать про те, що нібито це питання закрито. Все, от, ну, ми сказали, що буде, так? Якою буде реакція США на, у випадку застосування зброї росіянами? Ця зустріч говорить про те, що ця тема досі актуальна, що дійсно є величезна небезпека застосування ядерного озброєння зі сторони Росії? Ви знаєте, я не думаю, що ми маємо відноситися до того, що кожного разу піднімається тема ядерної зброї, як свідчення того, що досі небезпека є високою. Чому? Тому що будь-яка міжнародна зустріч, вона буде супроводжуватися підняттям питання ядерної зброї. Тобто це неминуче. Чому? Тому що застосування ядерної зброї є дуже небезпечним для всього світу. Це абсолютно недопустима риторика, та риторика, яку допускала Росія, яку вона собі дозволяла, тим більше як держава, яка має такий великий ядерний арсенал. Відповідно, кожна країна відповідальна, вона просто зобов'язана кожного разу, коли вона входить в комунікації або з Росією, або з країнами, які тим чи іншим чином мають певний вплив на Росію, згадувати питання ядерної зброї і ще раз акцентувати увагу, що ядерна війна не має вестися за жодних умов. Ми теж саме почули від президента США Джо Байдена з результатом зустрічі з Сі Цзіньпіном. Ми це чули від Сі Цзіньпіна і Шольца за результатом їх зустрічі. Ми це чуємо кожного разу, коли зустрічається G7. Я думаю, що ми це чуємо від G20, хай це буде не спільна заява, але від окремих країн. Ми це чуємо від різноманітних міжнародних, в результаті різноманітних міжнародних самітів, зустрічі на різноманітних міжнародних майданчиках і так далі. Тобто я б до цього відносилася з одного боку, як до таких буднів звичайних дипломатичних, але з іншого боку, це якраз доказ того, наскільки міжнародна спільнота докладає значних зусиль для того, щоб уникнути ядерної війни. Який контекст взагалі ось таких зустрічей? Чому ця зустріч була втаємничена? Я нагадаю, що перше видання, яке написало про цю зустріч, це «Комерсант», здається, так, російське видання, яке злило цю інформацію. Після цього журналісти почали атакувати питаннями Піскова про те, можете ви прокоментувати це чи ні. Він сказав спочатку: «Я не можу підтвердити, я опровергнути цю інформацію, а буквально півгодини тому сказав про те, що так, дійсно, така зустріч має місце. Чому вона втаємничена, як думаєте? Я б на сьогоднішній день поки утрималася від коментарів. Чому? Тому що насправді ми маємо більшу частину коментарів від, скажімо так, недружніх, застосовуючи мову Росії, засобів масової інформації і експертів. Поки що ми не маємо якихось коментарів від західних медіа, від західних аналітиків, від західних політиків. Відповідно, предметом цієї зустрічі могли бути дійсно виключно питання, які стосуються, для прикладу, того, що від
відбувається на Близькому Сході, тому що як би там не було, але Туреччина залишається достатньо впливовим, є достатньо впливовим гравцем, і її вплив на Близькому Сході посилюється. Росія досі залишається там впливовим гравцем. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є достатньо серйозне загострення відносин з боку Ірану. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є загострення між Іраном та Азербайджаном, в якому бере участь Туреччина. Ми знаємо про вчорашній теракт на території Туреччини і про заяву з боку турків, що, можливо, в ньому брали участь РПК, робітнича партія Курдистану. Ми знаємо, що продовжуються воєнні окремі дії на території Сирії. Є загострення в Лівані. Триває війна, перемир'я закінчилося, триває війна в Ємені. Тобто ми, насправді, куди зараз з вами не подивимося на Близькому Сході, там всюди палає. Тому цілком ймовірно, що основна тема цієї зустрічі були саме питання Близького Сходу, і вже певним чином вона торкалася, можливо, окремих питань, які стосуються нас, але Росія, звичайно, враховуючи їх звичну практику, буде використовувати це для того, щоб створити в Україні якусь уяву, що хтось там щось вирішує, якось тихо ховаючи від українського народу і поширюючи теорії змови. Наявність взагалі ось цих каналів, які з'являються все більше і більше, це добре чи погано, як ви думаєте? Яких каналів, що ви маєте? Каналів комунікації. Тобто, між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Я маю на увазі, що тут, ви знаєте, публічно Байден каже про те, що я не буду зустрічатися з Путіним в рамках саміту, який відбудеться на Балі. Потім це ж саме підтверджує пан Блінкін, який каже про те, що я зі своїм колегою Лавровим також вести перемовини не буду. Потім журналісти пишуть про те, що адміністрація Байдена і адміністрація президента Росії взагалі не спілкуються, відсутня комунікація. Потім з'являється інформація про візит Салівана до Москви, а потім до Києва. Тепер з'являється таємнична зустріч Нарышкіна і Бернса. Ось, ну, зростання таких контактів, це добре чи погано, як ви думаєте? Скажіть, будь ласка, якщо завтра, для прикладу, з'явиться інформація про втаємничену зустріч між високопосадовцями України та Росії, які вирішували питання, для прикладу, обміну полонених, або з'явиться додаткова інформація про те, як саме контактують українські високопосадовці з росіянами, те, що стосується зернових коридорів. Чи це добре буде, чи погано, якщо ця інформація з'явиться, ми з вами про це дізнаємось. Я б говорила все ж таки про те, що ті комунікації, які відбуваються між Сполученими Штатами та Росією, вони відбуваються щодо окремих треків. Це питання, які обговорюються з приводу, для прикладу, обміну, звільнення Брітні Грайнер і Пола Вілена. У них так само є такі самі питання, як і у нас, у них є їх громадяни, які перебувають в заручниках. Також у них є питання, пов'язані з договором про нерозповсюдження, а у них є питання, пов'язані з навчаннями воєнними, які проводяться і по яким потрібно узгоджувати певні позиції для того, щоб не створювалася зайва ескалація і так далі. Тобто мені здається, що тут ми маємо чути те, що нам говорять з Вашингтона, вони нам говорять нічого про Україну без України, і жодні питання, які стосуються миру в Україні, жодні питання, які стосуються закінчення війни, жодні питання, які стосуються умов мирних угод, не будуть обговорюватися без України. Більш того, Сполучені Штати завжди наполягають на тому, що перш за все і саме Україна а має сидіти за столом переговорів, б має визначати умови, на яких може бути укладено мир, в має визначати час, коли вона готова сісти за стіл переговорів. Роль Сполучених Штатів в цій ситуації вона дуже проста: посилювати максимально нашу руку, як вони кажуть, за столом переговорів, тобто надавати нам оборонну допомогу, фінансову допомогу, економічну, гуманітарну, дипломатичну та іншу допомогу, яка нам потрібна, для того, щоб якнайшвидше прийшов той час, коли Україна скаже, ми відчуваємо, що ми вже настільки сильні, а Росія настільки все усвідомила, що ми готові сісти за стіл переговорів і обговорити повернення територій в кордонах 91-го року, репарації, контрибуції, відповідальність обов'язково для воєнних злочинців і інше, і в тому числі відновлення України. Сьогодні в рамках зустрічі Сі і Байдена прозвучала фраза від лідера Китаю про те, що, зараз процитую, існують способи врегулювання війни, і китайська сторона їх запропонувала. Як ви думаєте, якими можуть бути ці способи врегулювання війни в рамках бачення китайців?
Китайська сторона з 24 лютого, ну, не з 24, може, там через пару днів, коли там було перше засідання Генасамблеї ООН, вони говорять про одне і те саме, про мир, про необхідність досягнення миру, але при цьому в даному випадку ми маємо розуміти, що для китайської сторони вигідний мир – це вигідний для Росії глухий кут, який дозволить Росії зберігти вплив над Україною, над політичною системою України, над частиною території України, над економікою України і так далі, тому що для китайської сторони важливо, щоб Україна так і була саме під впливом автократичних режимів, і в тому числі як її фактично васала, в тому числі Росії. Тому що для китайської сторони Україна як розвинена демократія, Україна з євроатлантичним курсом є абсолютно неприйнятною, тому що на кордонах Росії демократія – це загроза для автократичного режиму Росії. Загроза для автократичного режиму Росії – це загроза для Китаю, тому що Китай хоче, щоб між ним та розвиненим світом була буферна автократична зона. І зрозуміло, що Росію він розглядає саме так. Тому, скоріш за все, це якесь гібридне перемир'я, яке дозволить Росії, якщо не прямо зараз зберігти свій вплив над Україною, то в достатньо короткі строки його відновити. Ви знаєте, як от сьогодні, коли читав зранку в західну пресу, там радше мова йшла про критику в сторону Китаю, і вона була пов'язана з фінальним комюніке після саміту на Балі, тому що Китай дуже вписувався за те, аби лунали максимально м'які формулювання щодо Російської Федерації, і нібито зійшлись на якихось, ну, скажімо так, компромісних варіантах. Як ви думаєте, чому? Тобто, чому китайці все одно продовжують? Я пам'ятаю просто лише одну історію. Після 10 числа, коли обстріляли повністю Україну, коли поновилися ракетні удари, коли було жахіття і відреагували всі світові лідери, тоді і китайці, і представники Індії засудили цю історію. Після цього я не пам'ятаю жодної реакції китайської сторони, яка б свідчила про зворотні. Чому так? Китай не засуджував ніколи агресію Росії проти України. Це дуже важливо. З моменту вторгнення, я не пам'ятаю там з 14-го року, чи були якісь випадки чи ні, але з 24 лютого жодного разу Китайська Народна Республіка не засуджувала жодні агресивні дії Росії з Росії проти України. Більш того, для прикладу, Бучу вони називають інсценуванням, так, якщо ми почитаємо їх партійні газети. І багато інших, я не буду зараз перелічувати всю цю пропаганду російську, яку повторює Китай. Китай до Росії відноситься як до свого важливого партнера. Більш того, якщо ми, для прикладу, будемо орієнтуватися на слова третю людину в Пентагоні, Коліна Кала, то він говорить про те, що відносини Росії та Китаю – це вже більше, ніж звичайне партнерство, тобто вони вже, по суті, підпадають під ознаки альянсу. І це він говорив на минулому тижні, тобто це зовсім свіжі слова. Відповідно, коли ми говоримо про альянс, ну, вибачте, звичайно, коли ти в альянсі з країною, то ти будеш займати її бік. Більш того, тут важливо також, що Китай і Росія є диктатурами, Україна є демократією, зрозуміло, ми для Китаю є абсолютно чужим і ворожим режимом, тому що будь-яка демократична країна для Китаю є ворожою, оскільки вона загрожує фактично їх режиму. Далі Україна є країною, яка тричі провела революції, і всі три революції були успішні. Так, подібного світового прикладу немає. Тобто ви не знайдете країну, яка за 30 років, трохи більше, ніж за 30 років, зробила три успішних революції. Це унікально. Враховуючи те, як Сі Цзіньпін відноситься до революції, особливо до кольорових революцій, враховуючи те, що 5 грудня 2013 року, для прикладу, Янукович літав в Пекін саме за інструкціями, за грошима і за ядерною парасолькою на випадок чого, то, ну, мені здається, все зрозуміло, чому Китай так відноситься. А тут дуже важливо, мені здається, те, що вчора сказав високопоставлений чиновник адміністрації Байдена, він зазначив, що нам треба уважно дивитися на заяву, на резюме зустрічі Байдена та Сі, саме китайське, в частині того, чи буде там повторення тих слів, які Сі Цзіньпін озвучив при Шольці. Якщо там не буде повторення цих слів, відповідно, ми можемо з вами
бути впевнені в тому, що Китай не просто зберіг свою позицію таку лояльну щодо Росії, а й він, по суті, дав Байдену зрозуміти, що ця позиція не зміниться. І якщо ми зараз почитаємо з вами китайське резюме, то там немає жодної згадки ні слова Росія, ні слова ядерна зброя, ні слів ядерна зброя, ні навіть наближено того, що Сі Цзіньпін озвучував при Шольці, що означає, що Сі Цзіньпін не хоче дуже принижувати, ображати Путіна або будь-яким чином публічно показувати, що він до Путіна відноситься не як до важливого стратегічного партнера Китаю. Тому тут, мені здається, без зміни це було очікувано. Просто цікаво, насправді, ну, а от на перспективи, якщо подивитися на стосунки Росії і Китаю, чи правильну ставку робить Китай на країну, ви сказали про альянс, яка зараз терпить військових поразок, на країну, яка зараз опинилася в міжнародній ізоляції, на країну, яку добивають санкції, і, ну, майбутнє якої туманно. З точки зору геополітики, так точно. Ну, лише просто в дешевих там енергоресурсах чи в чому? Там протистояння проти Сполучених Штатів. Окей, а от далі що буде? Ну, тобто, в чому вигода ставати на бік країни номер один, терориста? А Китай такий самий, тільки гірше. У Китаю немає інших варіантів. Ми маємо це зрозуміти. Чому? Тому що для Китаю абсолютно чужий весь світ навколо демократичний. І Китай чудово розуміє, що як тільки Росія програє, наступний буде Китай. Це очевидно, тому що, по-перше, Китай не може побудувати таку міцну стіну, через яку не будуть потрапляти взагалі жодні демократичні думки, жодні люди, жодна інформація і так далі на територію Китаю. Відповідно, в будь-якому випадку китайський народ, він буде розуміти, що відбувається за кордонами Китаю. І плюс до всього, як тільки з Росією проблема відпаде, то західний світ, він нарешті зможе вирішувати головну проблему, тому що саме Китай підтримує автократичні режими у світі. Хто підтримує на сьогоднішній день Росію? Хто є ШВЛом для Росії? Китай. Основні гроші Росія отримує з Китаю. Хто сьогодні підтримує Іран? На 50+% економіка Ірану залежить від Китаю. Хто підтримує сьогодні Північну Корею? На 90+% економіка Північної Кореї залежить від Китаю. Це ті гроші, які вона отримує з Китаю. Всі ці режими, всі ці лідери, вони відмивають свої гроші в китайських банках. Хто підтримує М'янму сьогодні, там, де вбивають людей? Китай. І так, а от всюди, де ми можемо знайти з вами зараз кривавий режим, який дестабілізує регіон, всюди ці режими підтримує Китай. Відповідно, Китай чудово розуміє, що наступним в черзі після Росії буде він, і у нього просто немає варіантів. Китай не готовий змінюватися. Сі Цзіньпін це яскраво демонструє. І сьогодні, для прикладу, один з таких показових моментів під час зустрічі Байдена та Сі, коли журналіст американський намагався задати Байдену питання про те, чи буде він піднімати на зустрічі Сі питання прав людини, то китайський чиновник намагався відштовхнути цього американського кореспондента, і потім навіть два співробітника Білого Дому за нього заступалися. Тобто ось що ми маємо з Китаєм. Китай на сьогоднішній день, ми знаємо історію в Манчестері, коли китайські співробітники консульства затягнули людину на територію консульства, і там його побили через те, що він там намагався протестувати під консульством. Ну, тобто цих випадків дуже багато. Китай себе поводить так само, як Росія. Він експортує насилля за кордон, в тому числі вже в західні країни. Вчора буквально вийшла стаття в «Нью-Йорк Таймс» про те, як в тому числі китайська агентура наймає приватних детективів в Сполучених Штатах для того, щоб вони слідкували за дисидентами і потім допомагали їм примусово викрадати їх і відправляти знов в Китай разом з Іраном. Вони цим займаються. Тому Китай – це те ж саме, що Росія. Тому тут я не знаю, чому у нас виникають питання, як це Китаю вигідно, невигідно. Так, Китай такий самий. Окей, дякую, зрозуміло. Я хотів би повернутися і до слів, в тому числі Еммануеля Макрона, президента Франції, який сказав про те, що я зателефоную за підсумками саміту на Балі Володимиру Путіну. Я розумію, що, можливо, вони довго не спілкувались. Я розумію, що, можливо, всі втомились від мемів Макрон-Путіну, ці телефонні розмови і так далі. Але от зрештою, як ви думаєте, чому?
Навіщо? От просто питання. Навіщо телефонувати? Щоб що? Щоб розповісти, як минув саміт? Так там є Лавров, хай приїде, розповість в футболці з короною, як минув цей саміт. Що вони хочуть таким чином досягти? Я не розумію. Про що ще можна говорити? В будь-якому випадку не можна повністю закривати канали зв'язку. Франція не воює з Росією. Ми це маємо розуміти, Європейський Союз не воює з Росією. Хтось з лідерів Європейського Союзу, він все одно має розмовляти періодично. Чому? Тому що якщо Європейський Союз буде розмовляти з Путіним через Лаврова, завжди, то для прикладу ми маємо розуміти, що ми ніколи не будемо знати, Європейський Союз ніколи не буде знати, яка інформація дійшла до Путіна, а яка не дійшла, а яка інформація повернулася правильно, а яка ні. Враховуючи те, що в Росії постійно вірують ці дворцові інтриги, в тому числі, які дуже активно висвітлюються зранку до вечора в Україні, в українських ЗМІ, то відповідно мені здається, що все ж таки періодично звіряти щонайменш обсяг інформації потрібно. Далі хто це має робити? Бути від Європейського Союзу. Є два лідери в Європейському Союзі. Подобається нам це, не подобається, але ну, щонайменш це дві найбільші економіки Європейського Союзу, які перш за все наповнюють європейський бюджет. Це Франція і це Німеччина. Хтось з цих двох лідерів має спілкуватися. Шольц вже не має такої можливості, я так думаю, через те, що остання розмова Шольца з Путіним, ми пам'ятаємо, закінчилася тим, що Німеччина націоналізувала майно російської великої енергетичної компанії, і відносини між Німеччиною і Росією сьогодні дійсно дуже загострені і в частині енергетичної війни, і в частині багатьох інших напрямків. Відповідно, єдиний з Європейського Союзу, з лідерів, хто залишився, хто може хоч іноді поговорити з Путіним і звірити взагалі, що яка є у Путіна інформація, і в якому він перебуває в психічному стані, чи психологічному, чи якому там, то це, звичайно, Еммануель Макрон залишився. Тому так. Ну, мені так цікаво, здається, що не менш. Да, може бути. Я тому і запитую. Просто цікаво, взагалі, насправді, цінність такого каналу комунікації, якщо почути можна те, що вже заплановане, те, що очікувано, насправді, для Макрона. Перше, по-друге, почути можна те, що не буде відповідати дійсності і втратить актуальність через декілька годин. Тому що, і в тому числі, і французькі чиновники звертають увагу на непослідовність дій росіян. Говорили там до війни одне, потім вийшло зовсім інше. Німцям вішали лапшу, вибачте на слові, про те, що нічого не буде, вийшло знову ж таки абсолютно інше. І я тому питаю, тому що я не розумію насправді цінності цього. Так, ну то 2000... можна, хтось може засумувати хокей обговорити, як про це. Пам'ятаєте, ви сиділи в французькій пресі, але я не розумію цінність цього. Ну, 2014 році Росія окупувала українські території. Після цього було кілька котлів. Росія вбила тисячі українських військових, і в тому числі українських мирних громадян. Але після цього два українських президенти, 5 і 6, говорили, що вони хочуть поговорити з Путіним. Шукали всіляко цих комунікацій, навіть зустрічалися, тиснули руку, говорили регулярно по телефону і все інше. І це при тому, що саме в нашій країні була війна. Тому мені здається, щоб ми зрозуміли, чому Макрон розмовляє з Путіним, нам варто згадати, чому 5-й, 6-й президент України постійно розмовляв з Путіним і хотів продовжувати з ним розмовляти, попри те, що війна була у нас. Поки що Росія не вбиває французьких громадян на території Франції. Вона не окупувала жодну землю Франції, жодну територію. Вона не спускає на Францію, не відправляє на Францію цю ракети. Відповідно, тут цей канал зв'язку, враховуючи ці цілі, які ставить перед собою Європейський Союз, ну, мені здається, ми не маємо в ньому шукати якоїсь зради. Зради не шукаю, просто цікаво, насправді, чому так відбувається. І дякую вам за те, що ви пояснили і розставили всі акценти в рамках тих питань, які я вам сьогодні адресував, пані Агія. Дякую дуже. Агія Загребельська була з нами, це співзасновниця Ліги. Дякую вам. Спасибі і до зв'язку, до зустрічі. До побачення.